Сьогодні свято у нас Вознесіння Христова. Це 12-й праздник, який радісний для нас тим, що Господь Бог воскрес із мертвих. 40 днів Він перебував на землі із нами, і сьогодні Він возноситься на небо. Ми раді тим, що Господь сказав, що я буду з вами завжди, у всі дні до скончання віка. Це нас радує, що Господь Бог нас любить, що Він завжди із нами. І ми повинні теж так любити Господа Бога всім серцем, своєю душею і всіми думками своїми. Я хочу всіх привітати з цим прекрасним святом, Вознесінням Христовим. І хочу передати вітання від нашого депутата Рейсмана Олександра Семеновича, який теж причеться за наш храм. Він благоустраює його, хоче, щоб він теж сіяв, як восіяв, коли Христос возносився на небо. Він хоче передати вітання всім прихожанам. І я сьогодні буду роздавати ці подарки, писанки, які пряники від писанки, які нам подарив Рейсман для всіх прихожан, щоб ми завжди пам'ятали цю радісну подію Воскресіння Христова і Вознесіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Велике спасибі вам, Олександр Семенович, за любов до Господа Бога, за любов до храму Божих, того, що ви багато і багато робите і трудитеся во славу Божу, созидаєте храми, созидаєте красоту ту величну, яка завжди остається радісна для кожного із нас. Спасибі вас, Господи, і ще раз вас із святом Вознесінням Христовим.